В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Екс-очільнику міського департаменту освіти і науки Роману Миколаєву продовжили запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Гуртожитки для військовослужбовців-контрактників будують за стандартами НАТО у Хмельницькому. Екс-очільнику міського департаменту освіти і науки Роману Миколаєву продовжили запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Прокурор Віктор Арсенюк під час судового засідання подав клопотання про продовження терміну запобіжного заходу. В разі застосування до обвинуваченого рішення якого запобіжного заходу, він може переходитися від суду. Вони на сьогодні оскільки чудово усвідомлені, що в разі доведення його вини, йому може загрожувати міра покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Окрім того, згідно практики Європейського суду з прав людини, зокрема у справі Яков проти Болгарії від 26.07.2001 року, суд зазначив, що суворість передбаченого покарання є суттєвим елементом при оціненні ризиків переховування або повторного вчинення злочинів. Підозрюваний у порушень правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель 2 людей, 4 травмувались в ніч з 29 на 30 травня, з заявою прокурора не погодився. Я так само не знихав особисто. Нема ніяких підстав стверджувати про те, що кахи і не кахи. Це перше притягнення до судової відповідальності в моєму житті. Щодо повторного вчинення злочину, хочу нагадати, чи загрози таких злочинів, що не дало, що не було жодних притягнень взагалі за все моє життя. Адвокат Романа Миколаєва каже, не зміг отримати доступу до речових доказів справи. Я вважаю, що була розв'язана прямо інформаційна кампанія по звинуваченню Миколаєва. Прокурор, який присутній в судовому засіданні, зокрема на телебаченні, стверджував, що автомобіль КАМАЗ нібито знаходився на узбіччі, і Миколаєв, який був в нетверезому стані, у нього врізався. Це взагалі, міняє картину. Зараз в обвинувальному акті зазначено, що автомобіль КАМАЗ все-таки знаходиться на проїжджій частині. Суддя у справі Романа Миколаєва Володимир Навроцький, заслухавши прокурора та адвоката підозрюваного, йде до нарадчої кімнати. Через півгодини зачитує ухвалу. Суд дійшов до висновку, що підстав для зміни обвинуваченого Миколаєва міри запобіжного заходу на інші більш м'які запобіжні заходи суд не вбачає. Роман Миколаєв перебуватиме під вартою до 15 лютого 2019 року. За словами судді Володимира Навроцького, до судової канцелярії надійшли 2 цивільних позови від власника причепу лісовозу із проханням моральної та матеріальної компенсації у розмірі 20 000 гривень. Та представників Хмельницької міської ради з проханням відшкодування майнової шкоди. За рішенням суду цивільні позови відхилені. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася у ніч 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло 2 людей, 4 травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. 11 гуртожитків та 4 казарми поліпшеного типу за стандартами НАТО будують для військових контрактників у Хмельницькому. Завершити будівництво планують у 2-му кварталі 2019 року. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу Хмельницького Петро Хохун. У Хмельницькій області будують 14 гуртожитків поліпшеного типу для військових за контрактом. 3 у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому на території 19-ї окремої ракетної бригади, що в мікрорайоні Ракове, зводять 11. Про це каже начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Хмельницького Петро Хохун. Казарми будуються по стандартам НАТО, кубрик, де буде проживати 4 контрактщика. Казарми поліпшеного планування. Я думаю, що бажаючих буде більше йти на контрактну службу, так як умови будуть для них самі найкращі зроблені. Туалет, душ, все віддільно в кожному кубрику. Петро Хохун розповідає, у гуртожитках зможуть проживати військовослужбовці не лише з Хмельницького, а й з Хмельницького району. Будівлю та кімнати забезпечать опаленням, водою, електромережею та каналізацією. Міністерство оборони на себе бере плату за комунальні послуги і
будуть проживати безкоштовно. Самі ж контрактники, у яким нададуть житло у сучасних гуртожитках, у коментарях відмовляють у зв'язку з введенням воєнного стану. На сьогоднішній день працює 2 ескаватора, кран будівельний, а також біля 14 чоловік на об'єкті працюють. Роботи, ще раз кажу, йдуть майже круглосуточно. За стандартами НАТО у Хмельницькому будують 4 казарми. Розташуються вони на території військового містечка 8-го полку спеціального призначення. Це не є не службове житло, це просто гуртожитки для проживання військовослужбовців за контрактом. Тобто це не є ніяке не службове житло, це не квартири, які плануються, які видаються за загальною чергою, розумієте? Це просто гуртожитки поліпшеного типу для військовослужбовців за контрактом, для того, щоб вони там проживали. Після закінчення контракту військовослужбовці звільнятимуть казарми, каже начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила. Вікторія Бондар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Ялинкові базари почали діяти в обласному центрі. У Хмельницькому обласному художньому музеї влаштували мистецькі квести. Учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил Революції Гідності та військові добровольці у 2019 році зможуть отримати квартиру через співфінансування, каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, із міського бюджету на це виділили 1 мільйон гривень. Прийнято вже рішення щодо забезпечення учасників АТО квартирами, але це є співфінансування 50 на 50. У нас є сьогодні 3335 є учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій є 3171. Маємо сьогодні учасників Революції Гідності є 4, є добровольці 9 і маємо всі переважно ті, хто є, має право, стають на квартирний облік. Слов'ян Воронецький додає, для учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, які не змогли отримати земельну ділянку, із міського бюджету виплачуватиметься компенсація у розмірі 75 тисяч гривень. По земельному питанню ми теж просуваємося трошки вперед. Ми готуємо рішення. Рішення має в 2019 році виноситься на виконавчий комітет, сесія міської ради щодо компенсації за земельну ділянку. Тому є черга вона десь, якщо 3 тисячі, то переважно всі і стають на чергу. 179 ділянок ми видали, гаражі ще, місце під гаражі 176 є забезпечено, ну і буде компенсація, тому що як сьогодні землі в місті не вистачає. За словами Слов'яна Воронецького, в період з 14 по 18 рік для учасників бойових дій на сході країни через міський та державний бюджет було закуплено 90 квартир. Ялинкові базари почали працювати в обласному центрі. Купити новорічне дерево можна у 17 визначених міською радою локаціях міста. Про це повідомляє начальник Хмельницького управління торгівлі Руслана Сідлецька. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Підприємець Анатолій Сидорук продає ялинки 8 років. Цьогоріч привіз 200 штук дерев з карпатських лісів. Каже, всі ялинки з відповідним маркуванням та документами. Є чіпи. На чіпах показано, де ці ялинки ростуть, на які ділянці вони рубані. Все є, зйомка. В інтернеті кожна людина, яка купить в нас ялинку, може подивитися, де вона росла, де вона рубалася. Все там офіційно. Все. Там підприємство, приїжджаєш, вибираєш ялинку. Вони зразу випускають, має бути з щіпом, все, документи. За його словами, цього року привіз ялиці та смереки. Найдорожчі ялиці. Вартість однієї може сягати 3 тисячі гривень. Чоловік каже, ялиця має свої переваги. Хмельничани більше беруть зараз ялицю, бо вона довше стоїть, вона не обсипається. Дуже дорога ялинка. От закупочна ціна такої ялинки під 200-180 гривень. 300, щоб це ж їхати, мучитись щось. Це воно десь півтора метра. Ну так, да. Ну це гарна ялинка, є такі хужі. А тако вибираєш середні, є 200, 300, 500, 1000. Усі заготовлені для продажу ялинки обов'язково маркуються спеціальними стрічками зі штрих-кодом. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. Клеються на кожну ялинку самоклеючі плівки, які ми заздалегідь купуємо відповідної фірми.
вони всі зареєстровані в базі електронного обліку, тобто по цьому штрих-коду можна пробити будь-яку ялинку, де вона куплена, коли, яка висота, яка ціна за неї була заплачена. Хмельничанка Тетяна Самсонюк каже, живу ялинку 2 роки тому замінила на штучну. Живу ялинку цього року не купувала, так як минулого, тому що перед цим в супермаркеті придбали велику ялинку штучну, трошки більше вона, ніж 2 метри, заплатили ми десь 1500 гривень. Відомо мені про те, за чим ми теж звертаємо увагу, що на ялинці має бути відповідний там чіп, бирка, як хто називає, що вона легальна. На Різдвяному ярмарку в Хмельницькому штучне дерево до 1 метра можна придбати від 280 гривень. Найдорожче – 4 тисячі. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. У Полонному відкрився інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Його директорка Галина Сідорська каже, у центрі працюють вчитель-логопед, практичний психолог, вчитель лікувальної фізкультури та медична сестра. За словами Галини Сідорської, усі діти віком від 2 до 18 років Полонської та Понінківської об'єднаної тергромад, а також з усього району можуть отримати тут безкоштовну інклюзивну допомогу. Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку. Для чого були такі створені центри? Для того, щоб забезпечити права дітей з особливими освітніми потребами, для здобуття дошкільної, загальної середньої освіти, також професійно-технічної освіти. Начальник відділу освіти, молоді і спорту Полонської об'єднаної територіальної громади Віталій Сітарський каже, у цьому році не тільки створили інклюзивно-ресурсний центр, а й отримали на впровадження нової української школи в ОТГ державну субвенцію 1 102 000 гривень та 120 тисяч із бюджету громади. Закупили одномісні, сучасні, антискаліозні парти, придбали на 500 тисяч гривень дидактичного обладнання, персональний ноутбук вчителя, багатофункціональний пристрій, який дозволяє копіювати, множити роздаткові матеріали, мультимедійні проектори. Директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, Полонська громада вклала найбільше грошей в систему освіти на Хмельниччині. Це 40% бюджету ОТГ і зробила масштабну оптимізацію закладів освіти. Не тільки питання фінансів, а питання якості освіти сьогодні стоїть. Це дуже ключове, тому що це теж той результат, який ми з вами всі дружно побачимо через 10 років, коли діти почнуть випускатися з 10-11 класів, 9-11, і ми будемо бачити зміну якості цієї освіти, бо реформа в освіті не відбувається за один день. Начальник відділу освіти, молоді і спорту Полонської ОТГ Віталій Сітарський каже, у наступному році продовжать впровадження нової української школи. Наступного року держава закладає 1 мільярд гривень знову на перші класи на обладнання нового освітнього середовища. Напрацювання вже є в нас, тому ось плануємо продовжити цю роботу і наступні перші класи мають знову прийти в такі приміщення. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Сьогодні частково перекриють вулицю Грушевську у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежить через проведення різдвяного ярмарку та масові заходи з нагоди Святого Миколая. Перекриють рух у 2 місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського з 17 до 21 години. Гостина Святого Миколая запрацює з 20 грудня на території різдвяного ярмарку у Хмельницькому, розповідає начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, святкування Дня Миколая розпочнеться сьогодні на головній сцені на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка о 18 годині. 19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Ну і цьогоріч по гостині є зміна. Миколай вже поспішає до нас, і він приготував для найменших хмельничан цікаві подарунки, які будуть їх розвивати. Це різноманітні різновікові книжечки. Мистецькі квести влаштовують під час новорічно-різдвяних свят у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповідає науковий співробітник музею Ольга Нікітіна. За її словами, так у музеї вирішили на свята залучати відвідувачів до вивчення творів мистецтва. Як сьогодні відбувся перший музейний квест і що пропонують його учасникам, бачила Тетяна Ворожцова. Отримали завдання і почали шукати відповіді. Це учні Хмельницької 13-ї школи. На квест завітали цілим класом. Блукаючи залами, вивчали твори подільських митців. Друге питання. Скільки років проводиться обласний мистецький конкурс? Я казала. Мені більше сподобалось те, як ми шукали картину Миколая Глущенка по даті.
і рахували, скільки картин, наприклад, весни, там зображено, скільки персонажів на картині зображено. Мені дуже сподобалася одна з його картин, і що буде дуже багато, напевно, буде дуже багато цікавих завдань, і ми будемо проходити квест, в кінці якого ми маємо виставити фотографію на сторінку в Інстаграмі з хештегом. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна каже, новорічно-різдвяний квест «Місія митець» представляє собою низку завдань і загадок, які кожен учасник може виконати протягом години. Стати учасником квесту може бути будь-хто. Це можуть бути сім'ї, це можуть бути ціле колективи фірм або компанії міста. Але напрочуд вдало він відкрився у нас 19 грудня і триватиме цілий місяць для школярів, студентів та інших подолян, зацікавлених в саморозвитку, в пізнанні мистецтва та в питаннях, які в нього ще залишилися, як до музею, так і для нашої актуальної експозиції. В нас існує попередній запис, можна записатися через нашу сторінку на Фейсбуці, або записатися телефоном, або просто прийти і знати, чи є вільні місця кожного дня. Завдяки квесту у подолян є можливість більш докладно дізнатися про сучасне українське мистецтво, каже учасниця квесту, учениця 13-ї школи Марія Мамрич. Ми пройшли цей цікавий квест і, гадаю, не даремно. Цікаво було, що Микола Мазур з своїм братом робили скульптури з металобрухту і робили частіше наше місто. Дружина його робила красиві роботи з ветенанки. Я, звичайно, пораджу своїм друзям завітати у художній музей міста Хмельницького. Це близько європейської цивілізації, західної цивілізації, до якої належить Україна. Відвідати квест у Хмельницькому обласному музеї можна буде щодня до 29 грудня, у січні – з 3 числа до 19. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось о 20:40.